Всім привіт! Сьогодні черговий теплий недільний день, і я хочу зняти ще одне відео на тему «Заробіток для підлітків». Зазвичай у мене такі відео пов'язані з природою та лісом. Напевно, багато хто помітив, що на сучасних ділянках мало садять фруктових дерев. Зараз більше в моді декорація. Більше краси та менше праці. А особливо цінуються зараз рослини і бонсай. Щоб вирощувати справжні бонсаї, треба багато часу та знань. Але у нас немає ні того, ні другого, тому ми будемо продавати бонсайні дерева, які вже виросли в лісі. Де ми їх будемо брати, я вам покажу. Тож, ходімо до лісу. По дорозі до лісу розберемося, що ми будемо там шукати. Будемо шукати дерева, схожі на бонсай. Бонсаї мають вигляд літніх рослин та невеликий розмір. От і схожі рослини ми будемо шукати в лісі. Ось що ми шукаємо. Такі деревця у нас у лісі ростуть тільки по двом причинам. Перша причина – це діяльність людини в лісі. Та третя причина – надкушування тваринами. Лісі дерева купувати не можна. Ліс охороняється лісниками. Треба бути обережним, щоб не втрапити халепу. Я сподіваюся, ви ж зрозуміли, що це жарт. Лісники – це добрі люди, а ми їх не боїмося, тому що ми беремо рослини, не порушуючи закон та не шкодячи лісу. Як це можна робити та де, я вам зараз розповім. Перший в цьому році метелик – лимонниця. На такій ділянці, де вирощують монокультури, в нашому випадку це сосна, працівники лісгоспу зрублюють інші дерева, тому що вважають їх непотрібними. До таких ділянок, де скошені маленькі дубки, ми і направляємось. Ось наслідок праці робітників лісгоспу. Окрім сосни, нічого не потрібно.
Я, звісно, з такою постановкою питання, ну, не згодна, але лісгосп є лісгосп. Із берези уже пішов сік. Трохи сумно на це дивитися. Нарешті ми на місці. На таких галявинах можна законно взяти таку рослину та пересадити її. Все одно вона буде так чи інакше скошена. А так це чудовий бонсайний дубок, який буде радувати мене або заказника. Викопуємо. Тепер реклама через інтернет та трохи вдачі. І бізнес вперед. Цілком законно і без шкоди в природі. І ось чудовий бонсай. Таких дубків, якщо придивитися, дуже багато. Ось такі дубочки будуть виростати у наших клієнтів, у них в саду. Казкові невеличкі дубочки. Чи не так? До зустрічі, наші кажуть, багато подорожей та експериментів.